за поколінням надавали йому явно позитивного змісту. Минулого століття з'явилися ще такі почесні звання, як Петлюровець та Бандерівець. І дві з цих трьох дефініцій, шановні полтавчани, мають походження, коріння у вашому краї. Тут сталася найважливіша подія з біографії Івана Мазепи. Тут народився та провів юнацькі роки Симон Петлюра. Протягом сотень років чужі голоси токмачували хитні уявлення про нашу історію. Вільна Україна позбивається нарешті нав'язаних цих ззовні стереотипів, хоча не завжди так швидко, як нам би того хотілося. Історія цього монументу великому гетьманові теж доволі дуже складна, як навіть сказати. Ідея відновлення і встановлення пам'ятника зародилася в середовищі української молоді, представники якої ще в 1989 році зібралися в Полтаві, щоб перешкодити імперському бажанню чергового святкування річниці Полтавської битви. Увіковічити Івана Степановича в Полтаві намагалися вже на моїй пам'яті з середини минулого десятиліття. Та вже навіть готову скульптуру не вдалося встановити. Жалюгідна ж спроба її підірвати, яка сталася буквально днями, наче остання конвульсія п'ятої колони на території Полтавщини. Не можу не віддати належне ініціатору спорудження пам'ятнику, голові Полтавського обласного об'єднання товариства «Просвіта», мов давньому другу Миколі Кульчицькому. Ваші опуски, дорогі друзі.